Яскраво та ефектно. А те Хмельницькобленерго приєдналося до міжнародного флешмобу «Tetris Challenge». «Tetris Challenge» стартував у Цюріху, Швейцарія. У день відкритих дверей поліцейські розклали обладнання поруч з патрульною машиною. І двоє поліцейських вирішили до цього набору приєднатися. Попросили зробити знімок з дрона. Незабаром їм відповіли колеги з інших екстрених служб з усього світу. Долучилися і енергетики Хмельниччини. Прийняли естафету від інших обленерго України, а також ми побачили участь нашої регіональної компанії «Хмельницькгаз». Відповідно, аналогічно рішили представити і себе. Для цього обрали один з передових районів електромереж – АТЕ «Хмельницькобленерго» – Хмельницький міський. Майстер Хмельницького міського РЕМ взяли участь в челенджі, долучились, так як от всі організації, стараємося підтримувати. От наше обладнання, яке от зараз пофотографували, наша оперативно-виїзна бригада. Хмельницький міський РЕМ продемонстрував склад та обладнання оперативно-виїзної бригади, екстреної складової кожного району електромереж, АТЕ «Хмельницькобленерго». Даний досвід для нас є новим, хоча такі оглядини, скажімо так, ми проводимо регулярно під час як перевірок з охорони праці, так і під час тренувань, наприклад, з цивільного захисту. Оперативно-виїзна бригада – це ті, хто перше намчать на допомогу. Ця та аналогічні бригади в усіх куточках області готові будь-якої миті вирушити на ліквідацію ушкоджень електромереж. Це показує можливість компанії чи конкретної бригади виконувати свою роботу і її готовність до виконання цієї роботи, а саме наявність засобів обладнання і тому інше. Похизуватися енергетикам краю і справді є чим – сучасне обладнання, ефективні підходи до роботи та, найважливіше, професійні досвідчені працівники. Це обличчя, своєрідна візитівка АТЕ «Хмельницькобленерго». Нам сьогодні було приємно з бригадою взяти участь в цьому флешмобі. От, не дивлячись на те, що багато роботи, стараємося підтримувати сучасне життя. Крокувати у ногу з часом енергетики краю закликають інших, а відтак «Tetris Challenge» передають усім екстреним службам Хмельниччини та України. Хочемо передати челендж іншим компаніям України. Бути відвертими, запевняють енергетики краю, насправді цікаво.